Яка з цих пісень найбільше енергії в тебе забирає, тобто їй вдається схуднути? Де треба сильно викластись? На яку пісню? Сильно викластись? Да. Знаєш, я ніколи не міряв рівень виконання. Ти такий прям, музиканти починають награвати цю пісню, ти такий, блядь. Мені здається, що біля світи треба попутіти. Ні, так можна біля чого хочеш, знаєш, але тут питання, треба придумати такий, запатентувати апарат. Там рівень викладення на пісню, там, і потім вже вибрати якусь формулу, коефіцієнт. Тобі всі пісні активні просто такі, там, світа, та-та, пірожене. Да, да. Всі. Я зараз не активно заспівав, але ну, вони реально активні. Я просто, ну, знаєш, сидиш тут, дивиш людину на матеріалі, начитався, наслухався. От мені подобається, коли там приходиш на інтерв'ю, знаєте, і тут журналісти, вони там не треба ж підготуватися, щоб потім не бути, як Кіркоров казав, там, да, цей, той, не готовим. І поначитуються якихось фактів, а я вже не пам'ятаю, то було 10 років назад, і він так ловлять, знаєш, ти починаєш такі щось пригадувати, згадувати, як воно було, а вже теж вже ну, вік не той, і пам'ять не та. І вас журналіст питає, так якийсь факт питає, ти забув, і він так, а ви взагалі готувались до свого інтерв'ю, як взагалі? Ну, до речі, які питання тебе напрягають, коли журналісти питають? Ну, перше питання, їх є два. Як починався гурт «Тік»? Як починався? Як виникла ідея, і що означає «Тік»? Ага, до речі, як починався гурт «Тік»? Спочатку. Да, наступне питання ти знаєш. Ладно, відкриємо великий секрет, може для когось. Ну, по-перше, «Тік» розшифровується як тверезиця культура, а по-друге, це саме пристойне слово з трьох літер в українській мові, яке не соромно писати на парканах. Ну, так. Да. Я коли кіт так, написав, так не можна вже. Так не можна писати вже. То при Ющенку можна.